Робота для переселенців. У Дніпрі на базі Гумштабу Лисичанської військової адміністрації презентували вакансії для вимушених гостей міста. Запрошували до співпраці школи, інспекція з паркування та супермаркет. Кого саме шукають роботодавці – далі у сюжеті. Є вакансія, є робота. Це перша організована для лисичан зустріч-презентація з працевлаштування. Переселенцям пропонували актуальні вакансії, школи, дитсадки, терцентри, інспекцію з паркування та супермаркети. Наша інспекція з питань праці та зайнятості населення задля того, щоб всі мали можливість отримати заробітну плату достойно, отримати роботу. Роботодавці ознайомили переселенців з вакансіями, можливостями кар'єрного росту та соціальними гарантіями. Ми намагаємося забезпечити роботу наших співвітчизників. В першу чергу це ВПО, тому що ми розуміємо, що люди залишилися без житла, без заробітку. І ми, як велика компанія, яка може забезпечувати роботу людей, пропонуємо гарні вакансії. Після презентації своїх закладів та компаній представники роботодавців роздали бланки з вакансіями. Окрім роботи, вимушеним гостям пропонують і перекваліфікацію. Лисичани мають змогу змінити профіль та рід занять. Цей захід у нас вперше. Гуманітарний штаб, який створила Лисичанська міська військова адміністрація, опікується переселенцями всієї Луганщини і зосередив свої зусилля не лише на видачі матеріальної якоїсь гуманітарної допомоги, а й на всебічній допомозі. Саме пошук роботи займає важливе місце для тих людей, які залишились без засобів для існування і опинилися на чужій території. Наразі у нашому місті мешкає майже 190 тисяч переселенців. 13 тисяч – це мешканці з Лисичанська. Лілія хоч і працює, та від зустрічі з роботодавцями не відмовилась. Я викладач. Хотілося б, звичайно, вчительську діяльність продовжувати. Уже рік. Зараз нам можливість надали працювати дистанційно. Я дуже вдячна своєму керівництву. Ми працюємо, у нас є можливість працювати. Як надалі складеться доля, не зрозуміло. Пані Світлана, директорка Лисичанського ліцею, каже, сама роботи має, а от за інших своїх працівників переймається. Є допоміжний персонал, який залишився без роботи у зв'язку з тим, що місто наше окуповане. Тому сьогодні була дуже така сучасна зустріч, яка надихає і найголовніше надає крила, тому що Дніпровська міська рада дуже переживає за тих людей, які вимушено переселились зараз у Дніпропетровську область і в місто Дніпро. Наразі у Дніпрі потрібні продавці, пекарі, слюсарі, автомеханіки, водії. Також потреби в робочих руках має і будівельна сфера. Дуже багато осіб внутрішньопереміщених працевлаштовуються в наші торгівельні мережі нашого міста. І навіть із філіалів, якщо вони там працювали в торгівельних мережах, філіалів тих територій, які окуповані, вони повернулися і взяли на роботу до міста Дніпра. Вони майже всі тут працюють. Також я хочу зазначити, що дуже багато взято було до роботи до місцевої влади, або в наші департаменти, або в наші комунальні підприємства, комунальні заклади Дніпровської міської ради. Аби переселенці, і не лише вони, мали можливість до актуального списку вакансій, інспекція з питань праці та зайнятості населення міськради створила телеграм-канал WorkDnipro.ua. Ресурс безкоштовний для всіх – і для продавців, і для шукачів. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Опен Ньюз, телеканал «Відкритий».